З нагоди відзначення 200-річчя народження Тараса Шевченка у Чернівцях художня виставкова рада вирішила організувати публічний показ полотен буковинських художників, які у своїй творчості звертаються до кобзаревої тематики. Рада вирішила у виставковій залі «Вернісаж» показати шанувальникам мистецтва картини буковинських художників, які відійшли у вічність, і, звичайно, тих майстрів, які продовжують і зараз писати полотна про Шевченка. Художники визнають, поєднали ретроспективу і академічне мистецтво. Утім, найцінніше для митця – підкреслити велич постаті Кобзаря, який є світоглядним орієнтиром нації. Бачимо, що все так збувається, як Тарас Григорович це все передвіщав своїх. Там видно, що це наш пророк, що це наш лідер, що він у всьому. Ми знаємо його як художника, як письменника, як драматурга. Велика кількість, найбільша кількість пам'ятників у світі – це Тарасу Григоровичу Шевченку. Художник Орест Криворучко все творче життя повертається до шевченківської тематики. Неможливо не писати образи самого Тараса і його творів. Якщо співак не знає «Червоної рути», то він ще не співак. Так і в образотворчому мистецтві потрібно спробувати навіть ті техніки малювання, якими колись володів Тарас Шевченко. Збираю велику колекцію. То я зібрав Шевченкіану десь більше 400 авторських робіт. В основному це українські художники, але є з інших республік. Найдавніший знак зроблений грузинським художником Цілосані в 35-му році ще. То перший екслібрис з портретом Шевченка взагалі. Художник має у своєму доробку кілька десятків творів про Шевченка, великих і малих у різному технічному виконанні. Орест Криворучко захопився картинами інших майстрів. Дуже багато технічних таких ремісничих моментів, бо то треба зробити малюнок олівцем, потім той малюнок перевести дзеркально, бо інакше він не так відрукується. Потім треба загрунтувати метал, відполірувати його, загрунтувати, закоптити, щоб по-чорному, то потім гравірувати голкою спеціальною, офортною. Потім то травити в кислоті, не перетравиш недобре, не дотравиш, не відрукуєшся. Тобто там багато такої чисто технології навіть. Шевченко задумливий, трішки суворий на полотні художника Артема Присяжнука. Автор знає, Кобзар ніс увесь вантаж народного болю і страждань, тому і прожив всього 47 років. Адже всі неправди, які терпіли українці, Шевченко пропускав через себе, виливаючи слово на папір. Художник каже, у пророка вийшов дуже живий погляд. Саме головне в мистецтві – це коли є певна переконливість. Якщо воно переконує в чомусь глядача це, якщо глядач зупинився і це торкається його, значить художнику вдалося щось зробити, зацепити людину. А якщо людина проходить просто, яка от вийшла на вулицю і забула, що вона бачила, то… Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує, знать от Бога. І голос той, і ті слова йдуть між люди. Цього року Шевченкове слово іде між люди особливо урочисто. 9 березня 2014 року весь світ відзначатиме день народження великого українця. Геній Шевченка незбагненний. І два століття по тому його слова є актуальними. Вони і є тією історичною правдою, яку неможливо переписати, яку українці передають з покоління в покоління.
Вихованці школи шляхетних українок читають вірші Шевченка. Кристіна Кельті, педагог школи, разом з дівчатами вивчали твори поета. Один з них – «Минають дні, минають ночі». Цей вірш був написаний 21 грудня 1845 року. Він належить саме до віршів Шевченка, що ми називаємо зараз «Повість трьох літ». Саме в цей період Шевченко зрозумів, що революційна боротьба в Україні є дуже важливою, тому дуже багато віршів саме належить до 1843-1845 років. Аналізуючи цей вірш, ми можемо зрозуміти, наскільки Шевченко проявляє певний сатиричний характер, перегукуючись тим самим з такими відомими письменниками, як Гейне та Данте Алігьєрі у своїх інших творах, таких як «Божественна комедія», «Пекло» і тому подібне. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добрий жаль Боже, дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і новою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать не волі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснула навік віки, і сліду не кинуть. Ніяково, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добру жаль Боже, дай злої, злої. Знаменитий вірш «Думи, мої думи» був написаний 1840 року. У цьому творі Шевченку притаманні лірика і романтизм. Наприкінці 1839-го Шевченко важко захворів і одужував у маєтку свого друга Федора Пономарьова. Думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чим вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чим вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, теж мені вас діти. В Україну йдіть діти, в нашу Україну, по підтинню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Того ж 1840 року був написаний вірш «Думка». Він увійшов до першої збірки поета разом з такими віршами, як «Думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «До Основ'яненка», «Іван Підкова» та «Тарасова ніч». Цього ж року вперше вийшов з друку знаменитий «Кобзар». Тече вода в сини моря, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак сі за очі, грає сині моря, грає серце козацьке. А думка говорить, куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, ненько стареньку, молоду дівчину, не чужені не ті люди, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на цім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи бити, заросли тернами. «Садок вишневий» написаний був 30 травня 1847 року, що вже належить до пізньої творчості Тараса Григоровича Шевченка. Маючи вже певний досвід і зреалізувавши певні свої патріотичні мрії та бажання, ми бачимо вже повернення Шевченка на батьківщину, на Україну, його милування природою і красою, його бажання бачити свою країну гарною та квітучою, що відображено у даному творі. «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, благодарі з плугами йдуть, співають, їдучи дівчата, а матері вечері чтуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все. Тільки дівчата та соловейку не затих.
Відомий на увесь світ заповіт не просто вірш. У грудні 1845 року, коли Шевченко лежав хворий у Переяславі, літературознавець Нудько писав: «Хоч поштовхом до написання вірша була важка хвороба автора, проте причини, що породили твір, корилися у суспільно-політичній дійсності, яку поет вивчав у 30-40-ві роки 19 століття. По смерті Шевченка його поховали у Санкт-Петербурзі, але на 58-й день, згідно з його заповітом, могилу було перевезено в Україну до Канева, де поет мріяв побудувати хату. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб вони широкополі і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як криве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіти, і вражу злою кров'ю волю укропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте помянути незлим тихим словом». Весною 1848 року світ побачив вірш з циклу «В казематі». «Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збурять. Ох, не однаково мені». Вірш «Огні горять» був написаний 1850-го в Оренбурзі. «Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває. Алмазом добрим, дорогим, сіяють очі молодії. Витає радость і надія в очах веселих, любо їм. В очах негрішних, молодих. І всі регочуться, сміються, і всі танцюють. Тільки я, неначе заклятий, дивлюся. І нишком плачу, плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодість моя». 1837-1839 роки – це особливий романтизм у творчості Шевченка, так як молодий поет, ще бачачи світ, пізнає нові книги, нові літератури, знайомиться з впливовими людьми і розкриває себе як особистість, не просто як художник, а як талановита, молода, багатогранна людина. «Чого мені тяжко? Чого мені нудно? Чого серце плаче, ридає і кричить, мов дитя холодне? Серце моє трудне. Чого ти бажаєш, що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни. Не вкрите, розбите, а лют навісни. Нехай скаженіє, закрий серце очі». Вірш «Не завидуй» був написаний 4 жовтня 1845 року. Шевченко в ці роки є філософом і духовною людиною. Він каже: «Не завидуй багатому, багатий не знає ні любові, ні приязні, а все те наймає». Це повчання кожній православній людині, а Шевченко, як відомо, добре знав священне писання і християнську мораль. «Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо він заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раю, подивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на землі, та немає на небі». «Пошукаю свою долю, доленька моя, глянь на мене чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я. Дівчаточка на музиках у червоних черевиках, я світом нуджу, без розкоші, без любові, свої чорні брови зношу, у наймах зношу».
на панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно з повитою кричало, у холодочку за снопом розповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і родливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, уже на волі, бачиться й бо й сам, уже не панський, а на волі. На своїм таки веселім полі свою ж таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дождей дола нового, ще копу дожинать пішла. Реве та стогне Дніпр широкий. Мабуть, всі знають і чули цей вірш, написаний 1837 року у Санкт-Петербурзі. Шевченко, перекладений багатьма мовами світу, є насправді не просто відомим письменником чи нашою українською національною гордістю. Він є особистістю, яка повпливала на подальший розвиток української культури, яка постановила в певній мірі нашу українську мову. Тому що спочатку серед богемної московської інтелігенції було не настільки аристократично і, можливо, десь солідно писати цією сільською чи мужицькою мовою, як її називали. Але так як, наприклад, Пушкін підняв в Росії російську мову, так ми маємо і свого героя Тараса Григоровича Шевченка, який показав, що людина, будучи 24 роки закріпаченою, 10 років будучи у висланні, може стати не просто особистістю, а особистістю, яка змінить всю країну і весь свій народ. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору, із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Приємний та несподіваний подарунок шляхетним україночкам зробила керівник чернівецького видавництва «Букрек» пані Дарина Туз Максимець. Кожна учасниця читань отримала у подарунок книгу про Шевченка та календар. Окремо підбірку творів самого Шевченка і про Кобзаря від видавництва «Букрек» було передано у бібліотеку багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей, у якому навчаються дівчата. Шевченко – рятівник українців у часи кризи. Його слово дає відповіді на численні запитання побудови національної спільноти, взаємини людей і влади. Кобзар боронить розділення духовної суті людей і життєвих потреб, які скоро минають.